Хмельницькі мітингувальники, а це представники громадського об'єднання із назвою «Авто-Євросила», розповіли, вирішили підтримати всеукраїнську акцію протесту з метою добитися змін у Митному кодексі України, а саме впровадження європейських норм у розмитненні та реєстрації автомобілів. Ми хочемо, щоб нас почули і урівняли в правах з іноземцями. Вони їздять нас вдома безкоштовно. Чому ми не можемо їздити? Ми вимагаємо, щоб нас почули і прийняли міри. Сьогодні наші хлопці йдуть на зустріч з прем'єр-міністром Гройсманом і будуть вирішувати це питання. Йому було сказано, поставлено всіх перед фактом. Якщо це питання сьогодні не вирішується, блокування, перекриття буде продовжуватися. І вже більш серйозно. За акцією протесту спостерігали патрульні поліцейські, які підтвердили, автомобілісти поводилися чемно, як і обіцяли. Патрульна поліція міста Хмельницького забезпечує охорону громадського порядку, забезпечує, щоб тут відбувалося все згідно чинного законодавства, не було порушень громадського порядку. Дана акція проходить мирно, без інцидентів. Водії з розумінням ставляться, і учасники акції до водіїв, і водії, тому зауважень по якихось інцидентів не відбувається. Акцію підтримали навіть ті автомобілісти, яким перешкоджали протестувальники. Я знаю цю ситуацію, яка є, і підтримую абсолютно всі, тому що сам також в такому самому положенні. Бо, в принципі, проста людина, і на те, щоб заробити на якийсь транспорт. Мільйони потрібні в нашій країні. Потрібно стільки років, скільки ми не проживемо. Да. Тому хочеться, щоб було все справедливо, як живуть люди в Європі і в Євросоюзі. Тому така моя думка. Слава Україні! Організатори запевнили, акція триватиме безстроково і в ній мають взяти участь до 5 тисяч осіб. Вони вимагатимуть не лише привести розмитнення автомобілів до європейських норм, приміром, як у Польщі та Литві, а також рівних прав для українців та іноземців. Йдеться про використання транспортних засобів особистого користування з іноземною реєстрацією в разі тимчасового ввезення на один рік. Анна Михайловська, Михайло Габрук для інформаційного випуску.